те, що ми зараз бачимо в Ірпені, зараз бачимо в Бучі, це жахливі кадри. І, на жаль, ці кадри не з кіна, це кіно, це реальність. Жахлива реальність, коли розстріляні люди, цивілісти, цивільні люди ще з скрученими руками за спиною. Я не розумію жодної людини, яка може могла б такого зробити. Але таких кадрів, я переконаний в тому, що в багатьох українських містах достатньо багато. І агресор повинен ще за це заплатити велику ціну. Ціну за життя тисячі українців. Ми не пробачимо того, що зроблено з нашими містами, з нашими мешканцями.